спізнився, Кенене. Даруй, Еббі. Ти ж знаєш, як це? Коли Ентоні з бухгалтерії телефонує, швидко не буває. Мені флет-вайт, будь ласка. Дякую. Тож, продовжимо. Бо відділ кадрів чекає на відповідь до 11:00. Маємо ще 10 хвилин і... 37 секунд. Сете, ти можеш відволіктися від сетів знайомств і зосередити увагу на справі? Оближ, Еббі. Кохання кличе. У чому проблема? Ну, ти ж в курсі. Керівництво у пошуку нових яскравих ідей, щоб урізноманітнити навчання. Нові види діяльності тощо, а ми троє найрозумніші і найсучасніші. Вельми дякую. Тож є 10 хвилин на каву та пропозиції. Я вже на флаєрі компанії, а також на постері біля рецепції, а тепер урізноманітнення навчання. За це мене мають підвищити. То продовжимо? Тож, різні точки зору. Сет у нас привабливий єврейський хлопець. Геній дотримується Тори. Я, вродливий християнин, люблю Біблію. Еббі, ти? Я нейтральна. Так не буває. Напишемо, що ти... Язичниця. Тепер тобі знадобиться адвокат, Сете. Годі, Сете. Еббі, я запишу, що ти атеїстка. Скептик. Гаймо час, Мілі телефонуватиме за 8 хвилин, тож сфокусуємося. Потрібні командні види діяльності. Добре, як щодо регбі чи американський футбол? Не уявляю, щоб Мілі бігала зі свистком і видаляла з поля робітників відділу. Я б не проти, щоб вона мене видалила. Сете? Добре, як щодо змагань з боротьби? Гаразд. Я пропоную екскурсію на завод Морозова. Кенен? Спелеологія. Народ! Хто підпишеться на те, щоб спускатися в якусь богом забуту темну діру у землі, вештатися в темряві, щоб щось там знайти, а тоді потребувати порятунку, бо хтось загубився невідомо де? Можна триматися за руки. Розраховуй на мене. Ідея виникла вчора, коли я читав цю статтю. Це не просто про якусь стару печеру. Це захоплююче дослідження. Абсолютно геніально. Сете, тобі сподобається. Питання на 10 балів. Які є найдавніші копії книг Старого Завіту, вашої єврейської Біблії? Натяк? Печери. Добре, Кенане, почнемо. Сувої Мертвого моря. Знайдені взимку 1946 або на початку 47-го року арабом-бедуїном Мухамедом. Назва вказує на місце знахідки – Сувої Мертвого моря. Тоді... Тисячі ранніх документів і фрагментів було знайдено в 12 різних печерах. Там були всі книги Біблії, ваш Старий Завіт, крім книги Естер. Ці екземпляри датовані 2000-2300 роками. Продовжувати? Хто така Естер? Чому її книги не було? Перська цариця. 2500 років тому. Не знаю, може писарі були сексистами. Довга історія. Сет має рацію. Пишуть, пастух з друзями були на пагорбах над Мертвим морем. Кинули камінь у печеру і почули, як б'ється посуд. Печери були крихітні, як котячі будиночки. Тож вони пішли... Давай худко, бо час плине. Але згодом цей хлопець повертається, йде в сусідню печеру і знаходить сувої. Для таких речей був ринок, тож він поніс їх туди. Це довга історія, можете прочитати в інтернеті. Тож... Сете, граємо далі. Який найдовший повний сувій Мертвого моря було знайдено? Найдовший з Біблії чи взагалі? З Біблії. Великий сувій Ісаї. Його довжина 7 метрів і 34 сантиметри. Це ми втрьох і мілі, якщо лягти одне за одним. Чудова ідея, до речі. Дивіться, у них є відео в інтернеті. Лише уявіть, це перебувало в темряві понад 2000 років. Дивовижно, чи не так? Як це стосується нашої теми змагань? Ніяк, але дослухай. Отже, професор Рендел Прайс приходить і чому каже... Чому я маю слухати якогось професора Прайса? Він працював із цим. І був у команді, що знайшла останню печеру в 2017-му. Він сказав, відкриття сувоїв Мертвого моря є найбільшим літературним і археологічним відкриттям сучасності. Він та сотні інших. Я маю на увазі, що сувої Мертвого моря були надважливою знахідкою, що підтвердила дати створення книг Біблії. Добре, далі, Сете. Коли Ісая написав оригінал?
Ну, Ісая жив 9700 років тому. Був пророком, якого поважали євреї, християни та мусульмани. Тож, 2700 років тому, так? А «Сувої мертвого моря» були написані 2100 років тому, так? Так, розумію, до чого ти ведеш. Готуйтесь до уроку апологетики про «Сувої» із Кеннону. Ні-ні-ні, оце так жарт. Нічого не розумію. Ви про що? Отже, якщо Ісая писав 2700 років тому, а цей «Сувій» писали 2100 років тому. Знаю, знаю. Якщо Ісус жив 2000 років тому, а Ісая писав про нього століттями раніше, то ким тоді є Ісус? Тож, розумієш тепер? А от, розкажи про Михея. Ще одна біблійна книга з «Сувою мертвого моря». Книга Михея написана пророком, якого звали, уявіть собі, Михей, вірте чи ні. Це також було 2700 років тому. А що він написав про Віфлеєм? Я просто тебе перевіряю, Сете. Згадай, 5-й розділ книги Михея. А ти, Віфлеєме, хоч малий у тисячах Юди, з тебе мені вийде владика в Ізраїлі і віддав на постання його від днів віковічних. Сете, вражаюче. Питання до тебе, Еббі. Здогадайся, хто народився у Віфлеємі? Звичайно, Ісус. Це усім відомо. Михей говорить про важливість Віфлеєму за 700 років до народження Ісуса. Як він дізнався? Ну, дивись, цар Давид, другий правитель Ізраїлю, теж народився у Віфлеємі. Так, але це було задовго до того, як Михей написав свою книгу. І, до речі, говорячи про Давида, скажи, що він написав у 22-му псалмі з 16 по 18 вірші? Бо собаки обсіли мене, голота з люків облягла мене, перекопали руки і ноги мої. Всі ребра мої міг би я полічити. Вони дивляться на мене і не надивляться. Вони розпаювали між себе одіж мою і на кожну одежину кидали жерб. І коли він написав це? За 1000 років до Ісуса. Про що пише Давид? Пробиті руки й ноги, але кістки цілі. Жереб про одяг. Про кого тут йдеться? Еббі? Знову Ісус? Усе це є в біблійних історіях. Ісуса прибили до Христа. Жодна з його кісток не була зламана. Натовп бажав його смерті. Солдати кидали жереб про його одяг. І такого дуже багато. Уривки Старого Завіту написані різними людьми, які передбачають події в житті Ісуса із великою точністю. Його життя в Єгипті, в'їзд до Єрусалиму на Віслюкові, те, що він буде відкинутий своєю сім'єю, зцілення сліпих та глухих, те, що він воскрешав мертвих і сам воскрес. І Біблія пише, що Ісус знову повернеться на землю. Я читав статтю одного дослідника, тож він вважає, що шанси Ісуса виконати усі пророцтва про нього у Старому Завіті – мільйони до одного. Це наче вибрати один електрон з десятків всесвітів. А щодо свого Ісаї, той, що на відео, він такий важливий? Ісая – один з великих пророків. У нього ми знаходимо десятки описів, що стосуються Ісуса. Наприклад, Ісая 53 розділ, вірші 5 і 6. Сете? Еббі, зупини його. Поговоримо про завод Морозова. Ні, мені цікаво. Я гадав, ти скептик. Так, але не плутай скептицизм та невігластво. Тож, що саме сказав Ісая? Ісая 53, вірші 5 і 6. Добре, як забажаєш. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Нічого не зрозуміла. Ісая пояснює, заради чого помер Ісус. Щоб ми примирилися з Богом, мали прощення. А коли настане наш час піти з життя, потрапили до раю. Все, наш час вичерпано.
Мілі, так, маємо три ідеї. Тобто дві і ще від Сета. Сет пропонує спортивні змагання. Регбі – його найкраща пропозиція. Боротьба – найгірша. Так, я йому сказала, що цього не станеться. Кенен пропонує спелеологію, пошуки стародавніх сувоїв біля Мертвого моря. А я запропонувала завод морозива. Угу. Ти впевнена? Так, до зустрічі о 5:00. Ну, не змушу нас чекати. Переміг Кенен. Здається, Мілі теж за спелеологію. Кенен знав. Але це якось дивно. Ну, дуже-дуже дивно. Не так і дивно. Багато хто цим займається. Ні, це справді дивно. Вона сказала, що у темряві залюбки трималася б за руку Кенена. Та ну. О, так ось. Так. Так отож. Саме отакої.